У квартирі цього будинку проживали чоловік з жінкою та матір останньої. Того вечора між зятем та тещею виникла суперечка. Від слів перейшли до різні. Співмешканець дочки схопив ніж і вдарив жінку у шию. Там люди зловживали спиртними напоями, вся родина фактично, і сталося то, що сталося. 49-річна потерпіла померла на місці від ушкодження судин та дихальних шляхів. Спочатку зловмисник заперечував свою причетність до вбивства. Втім, після огляду квартири стало зрозуміло, що до вбивства причетна особа з близького оточення загиблої. Після спілкування з правоохоронцями чоловік зізнався у скоєному. За фактом умисного вбивства відкрито кримінальне провадження. Чоловік раніше судимий за крадіжки. Тепер йому загрожує ув'язнення на строк до 15 років. Підозрюваного обраний запобіжний захід, взяття під вартою. Схожа подія сталася і у Зарічному. Тут батько підрізав сина. Господар кілька днів пиячив і вже не бачив сам себе. З незрозумілих причин взяв ножа і став у порозі, коли його 25-річний син з дружиною та трьома дітьми повертались додому. Нащадок хотів заспокоїти старого, але отримав ножа у живіт. Поранений, живий, але у лікарні. Батько дає пояснення слідчим, вже протрезвів і каже, вбивати сина не хотів. Але чи повірять міліціонери, невідомо. З фактом умисного легкого тілесного ушкодження відкрили кримінальне провадження.